Привітання усім. Меня зовут Борис Балты. И это трансляция для моего фейсбуку и для Менавіта онлайн. Сегодня день Иерусалима, 54-й годовщина вызволения старого города от иорданской интервенции. И сегодня тут уже с 74-го года отбывается такое мероприятие, называется марш со стягами. Ну, мы пока еще не пришли до самого марша. Тут просто люди сбираются, идут по улице Яфа, по улице в Иерусалиме. Идут тут со стягами Израиль. Ну, побачите, туди-сюди люди идут. А я пришел сюди уже третий год на это мероприятие со стягом Беларусь. И вот якраз перед живым эфиром с бело-червоно-белым стягом. Вот. И вот якраз перед живым эфиром тут доходило до меня несколько хлопцев, пытались, что за стяг. Я кажу, это стяг Беларуси. Так что вот все тут вітають бело-червоно-белый стяг, наш белорусский. І саме цікаве, де ми починаємо це шестя, ми починаємо це шестя для паба, який називається Путін. Ну, саме насправді він існував ще до того, як усталювалася путінська влада. Називався Пут-Ін. Ну, але з того часу, як прийшов Путін, паб називається Путін. Вот. Так що йдемо далі. Йдемо далі з нашим бело-червоно-белым стягом. Ми йдемо до старого города. Ми зараз, ось де я йду, по вулиці Яф, це, до речі, ось трамвайний шлях. Трамваї зараз до 8-9 години вечора не будуть їздити. І поки тут йдуть люди. Я тут иду вот с нашим белорусским стягом. של Беларусь. Беларусь. מאיפה אני באתי? Опа. Бачите, як вітаєте всі Беларусь. Вітаєте всі бело-червоно-белый стяг. Идем далее. Идем далее. Там вот людей будет поболее. Ну, у гэтым годзе трошки менш людзей, чагосьці зусім мала сцягоў. Ну, напэўна, гэта звязана з тым, што коронавірус. Ну і арабскія пагромы. Зашель Беларусь, מאיפה אני באתי. О, бачыце, людзі вітаюць бело-червоно-белый стяг. Людзі вітаюць Беларусь. Так што, хто б што не казаў, але Беларусь вітаюць у вольным свеце. Некие там расейцы, якія кажуць, што вас ніхто не чакае, з вас усё будуць толькі выкачваць. Гэта самая натуральная поўная лухта. Людзі вітаюць вольную Беларусь. Вот вы бачыце, тут уже больше людзей са сцягамі. Людзі вітаюць вольную Беларусь. Людзі вітаюць бело-червоно-белый стяг. Ідем далей. Мы падыходзім ближэй до старого города. Вот его стены. Стены старого города. Это вот будинок муниципалитета Иерусалима. Будинок Иерусалимского муниципалитета. Как вы бачите, у нас тут такая наша полиция. Не разгоняя нас. Ничего не робит нам дрянного, а наоборот дозволяет. Тут уже поболее людей со стягами. Так что вот тут мы можем бачить. Уже ближе мы можем бачить старый город. А вот активисты партии ЗАУТ, либертарианской партии ЗАУТ. Беларусь, нахон. Жаботинский, Кенгам. Это вот партия ЗАУТ, якая підтримала наші протести. Підтримала протест супроти Лукашенки. זה של בלרוס. כי אני מבלרוס הגעתי.
עוד питають, של בלרוס. זה מאיפה אני באתי? כן, מאיפה אני באתי? כן, אבל אני ככאלה סולידריות כאלה, שביחד. זה מדינה אמיתית, זה לא... אמיתית, כן. זה לא הרוסים רצו לגנוב חלקים מפולין? לא, זה מדינה אמיתית. לא, זה מדינה אמיתית. עצמאית. אתם פולנים שהרוסים גנבו. לא, זה מדינה אמיתית. ברית המועצות רצו לקחת חלקה מפולין, קראו לזה בלרוס. לא, בלרוס זה מדינה אמיתית. זה מדינה אמיתית עצמאית. Люди тут есть, кто не ведает историю. Думают, что такое Беларусь. Ну вот. Ну вот. Люди тут митингуют. Писать своє нечто. Вот. Полиция покуль перекриває шлях, щоб не було ніяких сутичок, нічого дренного не було, але от ми йдемо далі. Будемо, напевно, йти про Явську браму. Так. Тут нам дорога, нам шлях тут зачинений до Явської брами. Ходимо про інше. Ходимо про інше. Ходимо про інше. שועה! קריית שמונה, ראו אותי בטלוויזיה עכשיו! Ось зняли по телебаченню, і він радий, що його зняли. Ну окей. Йдемо далі. От побачите, як пригоже. Наш червоно-білий стяг на фоні старого города. Йдемо далі. Вот тут у нас жовняк копье в воду. Наш стяг. Идем далее. Идем до Явской брамы. Ну, у гэтым годзе, як я казаў, людзей нешта менш. Звычайна, можа гэта звязана з коронавірусам, з арабскімі пагромамі, якія тут былі недавно. Ну, вот мы идем в напрямку до Явської брами, старого города. Ну, звичайно, на этих маршах я заходил туди. В основному люди йдуть до Шхемської брами, але вот мы чомусь в этом годі покуль Шхемська брама перекрытая. Магчыма для того, каб не было сутычак з мясцовымі арабамі. Поліція їх не хоче. Ось кажуть, що тут перекрили до Явської брами шлях. Поглядим зараз. Можна чи не можна. Ну, напевно, тут щось перекрито. Поліція перекрила шлях. Зараз питаємо. Зараз спитаємо. שהשוטר סיפר לנו ביום שישי. גם בתוך ממינה היה בלבול. לשם חלק יש פה, גם שם Вот то, что вы бачите упереди, вот эта вот вежа, это вежа Давида называется. Вот там Явская брама, яка перекрита. Вежа Давида, а ось церква, яку ви бачите,
Гэта царква ўжо новая, яна была пабудавана ў пачатку 20-го стагоддзя. А раней там была царква, это царква на Сіёнскай гары. Это у гэтай царкве, дзе жыла Ефрасінія Полацкая, калі была ў Іерусаліме. Яна жила там у той церкві. Ну, зараз гэтай церкві няма. Яна была знесена падчас, я ўжо не памятаю, ці то крыжакоў, чи падчас мусульманскага ўладарства. Ну, пасля крыжакоў, падчас мусульманскага ўладарства. А ўжо ў пачатку 20-го стагоддзя нямецкія католікі збудавалі там сваю царкву. Зараз питання. מה שערי איפה סגור? What is that flag about? סליחה, אז איך נכנסים עכשיו? איך נכנסים עכשיו? אני האמת לא מלחמי, אין לי מושג. אם אתה מוזמן לשאול את השוטרים שם. בסדר? Окей. Тут сами полицейские не ведают, как зайти. Ладно, ходим на ту площадь, где мы были. Ходим назад. Ну ось зараз за гэтых праблем тут за гэтых праблемаў бяспекі, праблемаў пагромаў, вось тут такая вот складанае становішча. Ну і напэўна людзей в гэтым годзе менш. Тормозят, не дают пройти. Идем далее. Вот две стены старого города. זה מבלרוס, מאיפה אני באתי? I love Israel. מה? What? I love Israel. No, I love Israel, what? What's the problem? Почему ты супротив Израиля? Я не супротив Израиля, что вы хотите? Темные люди. Так, идем далее. Повертаемся назад на площу до мэрии. Вот тут выше, коли вы можете бачить, тут некий будинок, і на ньому стяг Ватикана. Вот, напевно, що це нечто місцеве церковне. Ну, ось тут некие люди гуляють. Вот тут танцуют, спевают песни про Иерусалим. Подойдем ближе.
это вот мясцовые ультраправые. Бачимо чорний стяг організації «Лава». Це от місцеві ультраправі танці робить. Ось такі страшні націоналісти. Вот эту вот звичайную пляцовку, яка йде у Єрусалим, вот у нас перекрили. Вот. Ставили забори і перекрили. А що за проблем безпеки? Звичайно, тут можна було спускатися. Знаєте, ось такі ось молоді націоналісти хлопці. Тут у їх на майках намальований вход, на майках намальований вход у храм. Вот они тут танцуют. На фоне муниципалитета Иерусалима. Ось не бачите, що написано на стягло, яким вот носить по кругу. Вот кстати, я не кстати, не написано. Это гушкатив, нечто такое. Гушкатив таки был блок поселища у Гази. И Пилева изнесли. После этого мы отримали ракеты по городам Полдня, Украины. А вот это вот ведомая песня националистов. Они спевают, что народ Хераможец не боится великой дороги. Народ Хераможец не боится идти по великой дороге, коли можно перекласть. І вони практично всі у білому. Ну, лише в іудаїзмі, що білий – це колір, який окранають на свято, це на поховання. І вот это вот відома націоналістична пісня. На націоналістичних мітингах такое можна вельми часто бачити, що от такий от юнак нехто залезе і починає горлопанити. І всі за ним повторяють, співають пісні. Ну, это молодые люди, это не просто молодые люди, это школьники в основном.
А вот это самая главная националистичная песня. Ам Исраэль Хай, народ Израиля живы. Израиль. Это як у нас живе Беларусь, в Беларуси, так в Израиле Ам Исраэль Хай. Ну вот, и когда бы нас вот так спевали, живе Беларусь, это вот так и наспевают. Ам Исраэль Хай, народ Израиля живе. Am Israel, Am Israel, Chai. Am Israel, Am Israel, Am Israel, Chai. Am Israel, Am Israel, Am Israel, Chai. Am Israel, Am Israel, Am Israel, Chai. Od Avinu Chai, Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Яше живий наш батька, народ Израиля живим. Такая простая песня, але это такие гимн националистов израильских. Вот, это так само ведомая песня. Мы верующие, дети верующих, и нам нічого бояться, над нами свыш наш батька з неба. Это переклад песни таким. Все такие агрессивные люди, националисты. Видите, как в Менську такі от у нас же зараз люблять співати з стягами на протестах, ну от как на протесте так збиралися і співали там, що нас співали, погоню там, мы выйдем сильными родами, там Палат, НРМ, вот так вот співали. А вот я бачу з гэтага боку, треба ближе подойти, ось где колонна ультраправых з руху Лагава. Рух Лагава, ультраправый рух. И вот они идут такой колонной. И зауважте, тут практично одни молодежные, практично дети, школьники. И просто тут вы бачите дети с семьями, матули, с детьми. То есть это такие... Як і сімейне свято такое. Так що народ трошки підходить, я просто рано приїхав сьогодні. Звичайно, я приїжджаю поздно, а в этот раз приїхав вельми рано. Ось вони йдуть. Зараз туди ближей до храму співати. Ну, бачите, поклали свої заплечники, на їх стяги і танцюють вокруг костра. Девчата тут ходят. Это в основном публика религийная, это религийные сионисты. Это типу нашего БНФ, типу нашего молодого фронта. Ну, вот люди идут напрямок Киевской брамы, а вот там шлях зачиненный. Я ж ходил туда уже, кто бачил у эфира. Ну вот, под музыку такой вот и наш червоно-белый стяг на фоне старого города. На фоне близких до Беларуси мест. Бо вот эта вот церква, яка напереди, ось, с блакитным куполом, это церква на тем месте. Нет, это не святкування Дня Перемоги, это День Иерусалима. 54 года тому был вызволенный вот старый город, вот это вот, был вызволенный. Вот там, где зараз я стою, вот тут была межа. Вот где я стою, был Израиль, а вот здесь стяг, вот где зараз вот человек вниз идет,
это была Иордания. Так было с 49 по 67 год. И ў 67 годзе мы перамаглі ў шасцідзённай вайне і павярнулі себе свой стары горад, які быў акупаваны Іорданіяй. І тут святкуюць Дзень Іерусаліма. І вось гэта святкаванне ідуць 74 года. Гэта вучні Рава Кука, які з Дзвінска. Ён у 64 годзе пасля у шабат, у гадавіну вызвалення Іерусаліма, пасля вячэрняй малітвы прапанаваў сваім вучням з песнямі, з танцамі, са сцягамі прайсці да сцяны плачу. І вось з таго часу ідзе вот это вот мерапрыемства марш сцягоў. Да, аб'яднанне Іерусаліма. Бо я ще расскажу, вот там, вот здесь стяг, вот, тут была Иордания, тут уже Иордания, а вот, когда я повернусь, тут был Израиль, а зараз это все один город. И вот и башни Давида, и все инше, и церква, вот это вот с блакитным куполом, где на месте церквы, где жила Ефросинья Полоцкая, это на Сионской горы. Не, церква, до речі, була в складі Израиля, гора Сион була в складі Израиля, это я помилился. А вот эти стены, вот вежа Давида, вот я их показываю стягом, вот. Это было как раз в складе Иордании. Гора Сион, до речі, была у Израиля, это я помилился. Сион был в складе Израиля весь час. Но вот нам не дают пройти. Вот я подошел до Сионской брамы, я там показал еще, где межа, где следы от куль. Але вот люди промуют зараз в бок Явская брама. Ну давайте поглядим, что там. Что там? А что? Нет, спочатку что у нас тут? А тут у нас, о, тут у нас уже шмат стягов. Тут у нас уже шмат стягов. Наш червоно-белый стяг, конечно. У минулом годе такого шасці не было, просто стояло некалькі чалавек вакол старого города, бо была пандемія. Але ў мінулыя гады мы тут выходзілі, я тут выходзіў вось з ОМОНа. Я зараз покажу, где тут наша мап стоит. Зараз я покажу. Одну хвилину. Где тут наша мап? Ну, например, вот стоит вот женщина полицейская и вот несколько хлопцев с автоматами. Это не просто мап, это жандармерия. Это называется помежная полиция. Жандармерия. Ну так, коли по-белорусски сказать, на иврите она называется помежная полиция. Вот это с черными стягами, я нагадаю, это рух Лаава, это ультраправый рух. Ну, вот яны ультраправые наши хлопцы. А вот это вот, бачите, напереди, это, я уже показывал, это стоять представники партии ЗУТ. Это либертарианская партия ЗУТ. Это партия, яка, до речі, підтримала протести у Білорусі. Це ізраїльська партія, яка підтримала протести у Білорусі. Так що це вот наші сябри. Магавник, так, Магав. Мистер Тагволь, помежная полиция. Но тут уже больше людей, потому что когда я пришел, тут людей было вельми мало. Я вельми рано пришел. А вот тут еще танцуют. Давайте поглядим на их танец. И вот еще такие амаповцы. Вот танцуют люди, святкуют. Ось бачите, вот у хлопца эмблема на майке, это рух Бней Акива, это рух молодежных сионистов. Это такий израильский молодий фронт. Ну як молодий фронт, збудований на християнських принципах, так і Бней Акива збудована на юдейських принципах. Так, тут чогось ці люди бягуть. Так, тут відганяють. Зараз тут буде проблема, бо тут, напевно, нападають араби.
Напевно, нападають араби. Макорешем. Так, поліція потребує, щоб ми дійшли. На нас нападають араби. Але ми не боїмося. На нас нападають. Давайте поглянемо. Тут на нас нападають чи ніхто інше. Опа. Это что? Это ракетный обстрел? Это звучит... Это просто кидают шумовые гранаты. Нечто тут дивно отбывается. Некие проблемы. Вот полиция потребует отвести. Майя Шама. טילים? מאיפה? מאיפה? זה טילים? זה לא משהו אחר? Вот кидают ракеты. Я невідомо, откуда стреляют ракетами. Стреляют по Иерусалиму. Такого ніколи не було. И они стреляют по Иерусалиму. Так что в живым эфире. Але тут молоді настрой радикальный с того, что стреляют. Давайте послухаем, что они тут кричат. Молодь наоборот, тут больше радикальность того, что отбывается. Давайте поглядим, тут кричать нечто. Так, и они идут. Будем набирать. Но мы так само идем, мы не боимся, бо мы незалежники сионисты. Мы не боимся ничего. Сирена бывает, сирена може не бува, нечто такое, але махчима тому, що Єрусалим не обстрілюють вельми часто. І тут немає цієї системи супротиракетної оборони. Ось у нас би на півдні, вона б напевно була. І вони зараз ідуть і вони кажуть, ми йдемо штурмувати Шхемську браму. Ну, зараз, кажуть, махчима буде м'ясо. Напевно, поліція зробить нечто, щоб це спинити. Нічого не бачно. Я не веду, чому нічого не бачно. Ефір іде. Коли бачите, напишіть, коли ласка. Тому що зараз тут буде некое м'ясо. Поліція йде так само разом з нами. Тут некілька поліцій. Так, ефір може обриватися з проблем інтернету на місцях, тому що шмат людей. Вот. Хлопець, ультраправий. Так, меня тут уже сбивают. Меня тут уже сбивают. Яны йдуть у напрямок до поліцейських, які покуль перекривають шлях до Шхемської брами. І вони тут співають агресивні такі пісні, що це наш город. Ну от бачите, поліція тут зараз. Шхемська брама зачинена, так, Явська брама зачинена. Нам не дають войти у старий город, бо, напевно, там араби роблять нечто і готуються до погрому. І готуються до того, щоб закидати ось цих от хлопців, удільників марша каменями. Ну, ми поглядим, що буде. Так що сьогодні такий от радикальний день Єрусалиму. Шхемська брама зачинена, да, і Явська брама зачинена. Напевно, весь старий город зачинений. Але у 7 годин повинен був відбутися мітинг-концерт для стіни плачу. Невідомо ще, як це буде. Ну, покуль будемо стояти, чекати. Поліція тут вся збирається, но поліції не шмат. Поліції не шмат. Ну, ось один, наприклад, поліцейський стоїть і в телефончике переписується. Шмат, вот это место, где вы зараз шмат находитесь, стягом махают, это Иерусалимский муниципалитет. И они спевают, народ переможец, не боится длинного шляху.
Это такая ведомая националистичная песня. Ну, мы так само не боимся длинного шляху. Мы под червоно-білим стягом довго йдемо до шляху нашої перемоги, не глядячи ні на що. Ну ось це чорний стяг нагадує рух Лаави, це ультраправий рух. Вот, так что пока люди идут, трохи стабілізувалася ситуація. Поліція веде по рації перемови з організаторами. Вот, я нагадую, это вот партия ЗУ. Так, спроба номер 2. Привітання всім. Это Борис Балта, мой блог на Фейсбуке для Новит онлайн. Сегодня День Иерусалима, 6 марш со стягами. І наш червоно-білий стяг в этом шесті так само присутнічає. Ось уже зараз зібралося більше людей. Проблема в тому, що коли я підійду ближче, обривається інтернет, тому що людей шмат. Тут, це правда, зараз таке людське море. Проблема в том, что далее их не пускают из старого города, потому что там шмат узброенных арабов. А вот эти люди, в основном это молодежи, молодые вельми, они потребуют, они кажут, что давайте мы хотим наоборот идти, это наш город, мы не боимся сутычек с арабами. Ну тут, конечно, наш бьет червоно-білий стяг. Люди подходят, питают, что за стяг, какой краины. Я им кажу, это Беларусь, и все витают в Беларусь. Так что вольный свет витает в Беларусь. Спочатку все было вельми мирно, когда было мало людей. Я буду обрываться от часа к часу, потому что людей шмат. И яны тут, их вельми шмат, яны тут спевают, и за это интернет обрывается. Ну, будем чекать. Ці пустять їх далі, ці ні. Ці поліція все ж таки заборонить вход до старого города. Тому що де ми знаходимося, так якраз межа Зешель Беларусь, מאיפה אני באתי. What? No, this is from Belarus. My country. You're Belarusian? No, I am Jewish from Belarus. Yeah, Belarusian. Yes, Jewish from Belarus. So you're, I get that. What? I get that. I'm saying you're Belarusian. No, Belarusian, yes. Belarusian Jew. How long are you in Israel? 10 years. So this is your home? My home is Israel, but I know where I'm from. That's not bad. Have a great day. Ну вот тут летает Беларусь. Там тяжковато в таких умовах весь живий ефір. Це ми Білорусь, מאיפה אני באתי. Так що люди питаються, що за стяг, я кажу, це стяг Білорусі, країни, з якої я сам походжу. Так, ну что, мы чекаем, коли нас пустят до Шхемской брамы. Коли нас пустят до Шхемской брамы. Вот. Отделение собак. Не ведаем, ці пустять нас до старого города. Бо народу тут уже собралося шмат. Але полиция боится того, что арабы нападут на этих людей. Вы побачите, это в основном молодежи, это вот матери с детьми, вот молодые девчата. Это религийные сионисты в основном, тут не светская, а такая больше религийная публика. Так что вот мы стоим, чекаем, что будет далее. Вот молодежи натанцевались, наспевались.
і просто стоять, чекають. Ми чекаємо, нагадаю, Ми чекаємо для муніципалітету Єрусалима. А ефір у мене обривається. Так. Ну, люди все равно подходят. Коли тут не было интернета, на жаль, я не змог зняти, показати ефір, як тут шли великі колонни з різних школ. Це тут юнаки, дівчата шли і співали. От вони йшли ось по вулиці Цар Давида, я стою на вулиці Яфа, а вони шли по этой параллельной вулиці. Це ми Білорусь. Вони ми Білорусь, а з Жаботинський нахон. I'm Jewish. Yeah, man. I'm Jewish. You're very free or What? you're very free עברית? כן. איפה למדת פה בחו"ל? אני פה, למדתי פה. אני נולדתי בגלל. Так що ви бачите, люди підходять, цікавляться, що за червоно-білий стяг. Люди цікавляться Білорусі. Московці люблять сказати, що ось ви нікому не будете потрібні, там за межою вас тільки потрібна ваша працовна сила і все інше. А ось вольний світ чекає Білорусь. Вольний світ вітає Білорусь. Вітає нас. Зрозуміло, під червоно-білим стягом. Не під світанком над болотом. Світ вітає вольну Білорусь. Так що нехай не розповідає нам режим, нехай не розповідають нам ябацькі, московці, чи навіть некоторі з нової опозиції, що ми нікому в Європі не потрібні, що нам без Росії нікуди. Так що хай не брешуть. Вольний світ вітає Білорусь. Вольний світ чекає Білорусь. Ось ви бачите, хто тут. Страшні націоналісти, які тут зібралися. Маті з дітьми, молоді, вельми. От трошки стали люди. З сім'ями, з малими дітьми, школьники. Тут в основному школьники. На цьому мероприятстві. Ну. Ось як пригоже бачить наш червоно-білий стяг, стіни старого, стародавнього Єрусалима. Стоїмо на скрижуванні вулиць Яфа і Цар Соломон. Поліція нечто каже, я не чую. Не вельми зрозуміло. Ближе я идти боюсь, потому что оборвется интернет, оборвется связь. Ну, вот вы бачите, стоять вот дівчата поліцейські, з поміжної поліції, жандармери. Такий от страшний АМАП у нас у Ізраїлі. Ось ви бачите. Такі ось дівчата нас заховують. Так, це у нас Єрусалимський муніципалітет. Тут журналісти стоять, знімають. Ну ось, знов співають. Молодежи співають, молодежи хочуть співати. Вони хочуть танчити, веселитися, бо сьогодні свято, День Єрусалима. Герб Иерусалима, лев. Лев это символ колена Иуды и надпись Иерусалим. Но герб трошки схожий с гербом державы, потому что на державном гербе замест льва минора
Замест надписи Иерусалим, надпись Израиль. Ось стоять журналісти, знімають. Вот, на. Can I ask you a question? עברית. מה זה הדגל הזה? זה בלרוס, כי אני מבלרוס עצמי. А ось релігійні хлопці питають, що за стяг. Я кажу, стяг Білорусі, бо я з Білорусі. Ну тут уже музику включили. Скажите, що відбувається, куди йдемо, що робити. Бо у 7 годин повинен був бути мітинг-концерт для Стіни Плача. Ну тут до Стіни Плача ще кілометр йти. І коли йти по старому городу, то навіть більше. Але покуль не пускають, бояться нападу арабів на ось цю демонстрацію. Демонстрація без зброї, агресивно, але без зброї. Це ж діти зовсім, малі діти, школьники в основному тут. Самые активные старейшие средние школьники, самый активный взрост. Ну вот старый город, и он перед самым носом. Гора Сион. Вот. Перед самым носом, вот вы можете бачить. Поліція не ж така же, але нерозборлива. Тут бачите, прийшла велика сім'я на марш, вон, фотографуються. Люди прийшли на свято, люди не прийшли со зброєю, не прийшли ні з ким воювати, люди просто прийшли відзначити день свого города. Ось, прийшли під стягами, я от їм ліку під червоно-білим стягом. Мы пришли отсвяткувати под нашими стягами. И бачите, сколько шмат израильских стягов. В этом году людей меньше, але больше такая агрессивный наступ, бо людям не дают идти. Але ви бачите, що поліції тут не шмат. Ну от 3 дівчини нас аховують. Вон ще машина поліції їде. Некий відділ, не бачу чого. А ні, це ці поліція, ці машина муніципалітету. Муніципалітету, напевно. Поліція каже нечто і нічого не чуть, нерозборливо, ви кажете. Невже неможливо купити більш професійну техніку? Я боюсь, что когда я подойду ближе, у меня взорвется эфир. Бо народу шмат. І інтернет може просто не витримати. שאני מבלרוס, אני נולדתי. Питають, що за стяг. Я кажу, стяг Білорусі, бо я народився і приїхав у Ізраїль. Так, ну тут уже почав ефір пририватися. Бо народу шмат. Ну ось, стоїть поліцейський один, аховує. Ніякого мафу, ніяких красавців, як кажуть. Все тихо, мирно, спокійно. Стіни старого города, б'є червоно-білий стяг. І коли б ось не погроза погрому, все було б добре. Прочили б далей, все нормально.
так неразборліва нешта сказалі ідці да Явскай брамы, нешта незразумела. Ну калі ідці да Явскай брамы, чым ніхто не ідзе, можа і там перакрыта. Нешта пра Явскую браму сказалі, давайте паглядзім, што там на Явскай браме. Ідзем з нашым сцягам наперад. Так, ветер уздымаецца. Ветер уздымаецца, бо ўжо вечар. А Иерусалим такое место ветреное. Podemos ver aquí en sus pantallas. Это по-итальянску, по-испанску, типа португальску нехто веде так само эфир. Не только белорусская мова. Так, а тут... А вот, открыли шлях. Так. האירוע מסתיים. אני מבקש לפנות או לרחוב יפו לתחבורה הציבורית או לרדת לאוטובוסים בטיילת יפו. Так, רבותיי, האירוע הסתיים. תודה. нам отменили наше шествие. Его заборонили проводить. Вот что они сказали. Шествие заборонено. Але вось маладзёны ідуць на паліцыю штурмам. Што там адбываецца? Яны намагаюцца, каб далі правесці дэманстрацыю. Так, зараз тут зноў будзе. Але вось бачыце, дзяўчаты паліцэйскія ніяк не рэагуюць. Это идут ультраправые. Ультраправые, які нават прывелі з сабой сабаку. Нават двух сабак. Мерапрыемства забаранілі. Все, сказали, что далей мерапрыемства не будзе. Паліцыя адмовіла, бо ёсць небяспека для мітынгуючых. Бо арабы сабраліся з усёй краіны і рыхтуюць напад. Забаранілі праводзіць мерапрыемства. Небяспечна праводзіць мерапрыемства, таму паліцыя нам забараніла. Ну, людзі пакуль тут не расходзяцца, яны проста стаяць, праводзяць час. Ну, все, нам не далі ў гэтым годзе прайсці да сцяны плачу. Нам не далі. Нам забаранілі, бо думаюць пра нашу бяспеку, бо арабы рыхтуюць напад на мітынгоўцаў. Марш со стягами заборонили. Тому я сижу тут для старого города с червоно-белым стягом. Мерапрыемства скончено, просят дать магчымасць грамадскаму транспорту ехаць па вуліцы Яфон, там трамвай едзе. Зараз трамвайны шлях перакрыт, бо было шэсце, а зараз просяць даць магчымасць праехаць грамадскаму транспорту. Ну і там мітынгуюць вось недалёка ад Явскай брамы, і тут недалёка ад Шхемскай брамы людзі, якім не далі адсвяткаваць сёння дзень Иерусалима, маршем со стягами. Мне тут так само наш белорусский лед червоно-белый стяг. Не дали, бо арабы рыхтуют напады на митингующих, на удельников шествия. А вы бачите, кто удельник шествия в основном? Малые дети, девчаты, мати с детьми, школьники. Хоть и вельми радикальная публика, але полиция ахвяруецца за их бяспеку. Тому не дают пройти ни праз Явскую браму, ни праз Шхемскую. Я уже не кажу про іншие, там просто заходы все перекрыты. И вот я не смог пронести наш червоно-белый стяг до
сцены плачу ў гэтым годзе. Бо сітуацыя страшная, арабскія пагромы. І нам не далі прайсці на наш мітинг. Як вы бачыце, далей вуліца. Вот тут стаіць кардон паліцыі, далей вуліца закрыта. Як і тут. Вот, у кого-то дзень народжання, спяваюць песню дня народжання. Вот, качают своего сябра. День народження означает. Ну вот вы бачите, люди ля Явской брамы, на шляху до Явской брамы, им не дают пройти, бо боятся за безпеку. За безпеку вот таких вот людей, звычайных семейных людей, малых детей. Вот наша полиция. Вот дзяўчаты, які тут весь час стаяць і абараняюць. Ладно, я думаю, далее ничего цікавого уже не будем. Будем завершать. Всем дякую. А у будні як? Так і сьогодні будній день. Сьогодні это свято, але працоўны дзень. Але вось за марша перакрылі шлях. А в будні цяжка, вечером тут пачынаецца дзіч, асабліва для Шхемскай брамы. Яны нападаюць на паліцейскіх. Сёння ля Львінай брамы напалі на звычайную машыну. Там пацярпеў кіроўца і адзін з пасажыраў. Таму тут такая дзіч адбываецца. Без 27 по Иерусалиму, а у 7 повинен был ля Сцены плача пачацца мітинг-канцэрт. І хутчэй за ўсё яго не будзе. Ну, тут зноў працягваюць спяваць. Патрабаваць, каб ім адкрылі шлях, што яны не баяцца арабскіх пагромаў, яны не баяцца нападу, яны... כן, שאני מבלרוס באתי. אתה מבלרוס? כן. אתה צוחק? לא, אני באתי מבלרוס, אני יהודי מבלרוס. אבל מה זה אומר הדגל הזה? שאני... בלרוס. ואתה מדבר עברית? כן, כן. Ну, ось люди цікавяться. Що за стяг? Что за стяг? Червоно-белый белорусский стяг. Я кажу, это солидарность поміж нами всеми, поміж Беларусью и Израилем. Так, нечто подуется, чему неведомо. Давайте ближе испытаем. Подойдем трошки ближе. Нечто тут заявляет, неведомо что.
И они спевают песню «Золотый Иерусалим». Это гимн Иерусалима. Співають пісню «Золотий Иерусалим», гімн Єрусалима, яка була написана за 3 тижні до визволення Єрусалима. Ось преса ніхто знімає. Так що замість маршу тут сьогодні хотів евакуювати площу для муніципалітету Єрусалима під нашим білоруським червоно-білим стягом. Идут назад. Повести назад. Це просто у інший бок ці вже кончатково доходять. יונתן, עכשיו מכות ממילה מול המכינה. Ну, журналісти знімають місцевих ультраправих. Вот поглядим на наш кордона-мапа. Вот наш кордона-мапа есть. Вон. Ось як виглядає сапраўдная паліцыя на сапраўднай палітычнай акцыі. Бачили? Спитай, зараз. Там, ну тут у кожного своя думка. Ще за все вони просто перекрили ход. І просто будуть тут тусуватися певний час. Вот такая вот у нас полиция, нас оховывает. Усього стільки поліції. סליחה? מה ביטלו הכל? סליחה? ביטלו כל האירועים? מה? האירוע הזה בוטל? זה. אז אי אפשר ללכת לעיר העתיקה?
באיזה, בדרך שער יפו? אוקיי. Так, мне дозволили идти про Явскую браму. Ну, давайте, вот якраз ідуть на Явскую браму. Ну давайте ми пойдемо зараз на Явскую браму, тоді в такому випадку. Коли дозволили йти про Явскую браму, то пойдемо про Явскую браму. Як і звичайно ходили. То було закрито, то зараз відчинено. Ну окей, пойдемо про Явскую браму. Звичайно, завжди ходив про Явську браму, не про Шхемську. Про Явську браму там про армянський, про юдейський квартал. Это беспечно, чим про арабський училось коли йти со Шхемської брами. Ну от ви бачите, люди йдуть. Йдемо зараз до Явської брами. Идем до Явской брамы, разом с усими. Стены старого города. Ну от тут зараз вельми шмат народу. Ідемо туди. Тим за нашим червоно-білим стягом. Осторожно, тут вельми скользко идти. Дорога старая, каменная. Вот люди выходят. Мы бачимо со стягами, проходять прес-кордони відкриті. Ну, ніхто вже збирається, як бачимо, додому. А, кстати, ось мітингують, ну і ми зі своїм червоно-білим стягом. Ну, тут дівчата збирали охвярування, и они тут собрали больше за всех и радуются. Вот эти надписи тут на майках, это символи розності громадських організацій, школ. Ну, Явская брама зачинена, але можно пройти праз Явскую браму. Не внутри, а сбоку. А там уже вовсю святкуют.
Ну, дорога, пакуль, як ми бачимо, зачинена. Ось дорога, де ходить перший автобус. Ось бачите, тут некие археологічні справи йдуть під мостом. Ну что ж. Ну вот мы подходим до старого города. Вот это вот вежа Давида. Вежа Давида, Явская брама. И она сама зачинена, але люди идут у дір. Дірка поміж брамою і стіною. Я вам зараз я покажу. Треба підійти ближче. І побачу. Вот, ну, сама Явская брама зачинена. І тут на Явской браме, коли поглядеть зверху, надпись, який був зроблений на честь султана Сулеймана, про якого зняли ось цей серіал, як це турецький серіал «Великолепний век», да? Найпригожейше століття. Да, султан найпригожейший, Сулейман найпригожейший. На чьей жонкой была Роксолана. Вот на его честь вот эта вот надпись на Явской браме. Але ось люди заходят в эту дырку. Зараз я вам покажу. Эта дырка была зроблена в конце 19 столетия. Вот видите, вот конец стены. זה מבלרוס, מאיפה אני באתי? בלרוס? מאיפה אני באתי? מאיפה? בלרוס? מבלרוס, כן. כן, є. Нас питают люди, что за стяг. Это же стяг Беларуси. Вот тут стена кончается, а вот сама Явская брама. Это было зроблено подчас вот этого зірка, подчас визита императора Вильгельма II у Иерусалим. Ну ось ми нарешті вийшли в старий город. Ми нарешті в старому городі. Мы под нашим червоно-белым стягом. БЧБ у Иерусалиме. Вот это перекрыта улица из христианского квартала. Смотрите надпись «Латинский патриархат». Латинский патриархат. Это место, напевно, католиков, мне здається. А ось зараз ми підійдемо до місця, яке символічне для некоторих білорусів. Бо, як ми ведаємо, Берастейская уния – это одно з великих подій в історії Білорусі. Ось. Греко-католицький патріархат. Греко-католицький патріархат. Ось ми. Ну, як ви бачите, тут всі храми зараз зачинені. Поліція попросила їх зачинити. Подчас гэтага мерапрыемства. Ось бачите, поліцейські стоять. Люди йдуть. Люди прийшли у свій Єрусалим. Певно, такі ось паўднёвы марш. Не то, що на поўнач все ходять так маршем. Один до одного, а тут одни пришли в 1 годину, другие пришли в 3 годину, 4, в 5 годину. Ну, ось заход до арабского квартала полиция перекрыла. Идите только про юдейский квартал. Ну окей, будем идти только про юдейский квартал. Вот старый город. Так он выглядит. Вот, христианский информационный центр.
люди идут, ну и мы идем. У нас тут наш червоно-белый стяг. Привитание. Меня зовут Борис, я громадянский белорусский активист из Израиля. И так, это я. Да, это мой голос. У нас тут отбывается дичь. Мы тут у одним кроку от войны. Я тут сижу в Иерусалиме зараз, я чекаю трамвай свой, для до дома. Тут был марш со стягами. Тростинок это самое великое мероприятие националистов, але людей в этом тоже было значно меньше. Бо тут рихтовали себе арабских погромов. Уже некоторый час в Иерусалиме идут арабские погромы в старом городе, по острову города. И нам перекрыли шлях до стены плачу, до Шхемской брамы. Бо боялись, что на нас нападут. В основном шли молодые люди, школьники, семьи с детьми, мати с малыми детьми, с немовлятами. Ну, конечно, полиция боялась нас. Потом мне надо было идти к Роз'явську браму. И кто глядел у меня живые эфиры на моей сторонке, тот мог побачить там, як это отбывалось, я все показывал, все комментовал. Я был тут с нашим червоно-белым стягом. Як я традиційно хожу на марші со стягом. Тут все со стягом Израиля, я вот с червоно-белым стягом. Но покуль все это отбывалось, обстреляли Иерусалим. Такого не было давно, давным-давно, обстреляли Иерусалим. І я спочатку навіть сам себе не повірив. Я на вухо зрозумів, що це вибух ракети. Но я не поверил, просто что этого не может быть, потому что этого не может быть. Я подумал, что это некто кинул шумовую гранату. Может, там за арабских кварталов некто начал кидать шумовую гранату. И я потом только уже в новинах прочитал, что ракеты обстреляли Иерусалим. Но это еще ничего. Обстреляли, где массовый обстрел полудня краины, где я живу. Вот я живу в городе Ашкелон. На полдень города Ашкелон перекрыты все дороги, заборонены все занятки, заборонена любая праца. Людям сказали сидеть дома, не выходить никуда, вот там ракета прилетает за 5 секунд. И армия зараз починає рихтуватися до війни. І коли резервистам скажут идти на фронт, ну, мне треба идти, потому что я солдат резерва, потому что я жовнер, потому что это мой обовязок. И я пойду воевать, який б я не был. Ну, покуль кратей там десятки обстрелов, там где самая сапраўдная ніч. І це ось новини, які сапраўды відбуваються в Ізраїлі. Бо зараз вам весь світ буде казати про бедного распятого хамасовского хлопчика в одних трусиках, про израильских карателей, про то, что мирные арабы хотят подойти до Аль-Аксы, а злые израильтяне им не дают и робят обстрелы газом. Не они робят обстрелы израильской территории, а это Израиль. Перший нападая, просто так, потому что израильтянам робить нефиг. Потому что они такие фашисты, такие апартеид. Картей тихий ужас. Вот. Ну, что могу сказать, это все брехня, зрозумело. И кто разумный, то зрозумеет. Ситуация покуль такая. Мы не смогли просто пройти до стены плача, потому что была погроза, что нас закидать камнями. Нас обстреляли ракетами тут в Иерусалиме, то есть отбылось то, что не могло быть в Огуле. І зараз іде обстріл півдня країни. Іде обстріл моєго дому, конкретно. Я ось не вдома зараз, але я бачу, що там стріляють добре, що там все перекрили, що не працюють чухунки, і що ми рихтуємося до війни. От і все. Це те, що відбувається зараз. Ну, поглянемо, що завтра буде раніці. Може, нечто зміниться, може буде тихо. Що це все відбувається, це зрозуміло, чому відбувається. І вони не хочуть, щоб Ізраїль робив мир с арабами.
Потому что был мир с арабами. Потому что есть мир новый с мирные домовы с Об'єднаними Арабскими Эмиратами, с Бахрейном, зараз с Суданом, с Марокко. Были планы, как бы вошла арабская партия в коалицию. Зараз, конечно, этого ничего не ніякої арабської партії, невідомо, що буде з мирними домовами. Це все робиться, як тут йшла без конца війна. Як Ізраїль без конца воював з арабами. І коли вони вам будуть казати, що вони за мир, что злые израильтяне не дают мир, что злые израильтяне просто не хотят уходить из территории, не хотят становиться на колени, поэтому мы вынуждены их забивать. Вот это вот где самая натуральная брехня. Короче, слухайте израильтян с первых самых вуснов, что скажут. Я в Фейсбуке весь час пишу реальные подеи. Заходите на Фейсбук, заходите на сторонку. Может, где-то там еще я буду рассказать про это, коли некие ЗМИ не дозволят это сделать. И все будет нормально. И будете ведать правду. Сподіваюся, що завтра нечто стабілізується. А коли ні, ну так, коли родимо у небезпеки, значить всім йти на фронт, як відомо, як співають цю пісню. Так що поглядимо, як що буде. Ам Ісраїль хай, живе Білорусь.